Стовпчики термометрів піднялися вище 10 градусів, і люди активно почали прибирати власні дворогосподарства, позбавлятися від сміття та спалювати суху рослинність. У цей період працівникам ДСНС додалося роботи. Цей сезон надзвичайники називають сезоном паліїв. Вже від початку весняного періоду на території Мукачівського району працівники ДСНС зафіксували 18 пожеж у екосистемі, спричинених людською недбалістю. Люди не знають, куди їм складати рослинність, вони не користуються правилами безпеки, вони нехтують правилами безпеки і самовільно спалюють суху рослинність. В Мукачівському районі вже було зафіксовано 18 пожеж сухої рослинності. Зараз почався якраз сезон, що люди починають спалювати суху рослинність, суху траву. Є кодекс України, КУАПАП, стаття 77.1, за якою такі правопорушники притягаються до адміністративної відповідальності. Надзвичайники тісно співпрацюють з правоохоронцями, зокрема, залучають і муніципальну інспекцію. Багато є виклик про спалювання в домових водіннях. Громадяни багато не знають, що не можна спалювати. Згідно статті 152 було створено правило благоустрою міста Мукачева, якими ми користуємося. Визначає, що в домоводіннях не можна спалювати палиці, побутові відходи, тобто спалювання заборонено. Фіксували, потім міська рада приймає, відповідно до цього притягуються штрафи. Який штраф? Від 340 гривень. За спалювання сухостою та рослинності, згідно закону України, передбачена адміністративна відповідальність. Відповідно до статті 77.1 закону України про адміністративні правопорушення, згідно з якою штраф за самовільне випалювання рослинності або її залишків становить від 180 до 360 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. А це від 3060 гривень до 6120 гривень та від 900 гривень до 1260 гривень неоподаткованих мінімумів доходів посадових осіб, а це від 15 300 гривень до 21 420 гривень. Найчастіше громадяни спалюють природнє сміття, сухостій та рослинність саме у сільській місцевості, зазначають у Мукачівській муніципальній інспекції. На щастя, з початком весни на теренах Мукачівської громади випадків спалювання рослинності муніципальна інспекція фіксувала всього двічі. Сезон починається, я думаю, люди з порозумінням поставляться, не будуть спалювати. В сільській місцевості найбільш є спалювання, так як то є приватна власність. Люди думають, що на городі можна більше спалювати, але то також заборонено. Шкода від самовільного та неконтрольованого спалювання рослинних залишків становить велику небезпеку та завдає чималих збитків. Самовільне спалювання листя та сухої трави становить загрозу для людського життя, а також для екології та довкілля. Найшкідливіша форма утилізації цієї трави. По-перше, під час спалювання гине фактично вся фауна, яка там є. Починаючи від членистоногих, які живуть в ґрунті і в траві сухій, які фактично і потім беруть участь у створенні найродючішого шару ґрунту. На городах своїх, на тих ділянках, де потім вирощують сільгосппродукцію, це так само дуже негативно впливає на сам склад ґрунту, тому що фактично випалюється найродючіший шар. Так, потім залишається попіл, але попіл – це не органіка. А найціннішим добривом природним для вирощування сільгосппродукції все-таки є гумус, родючий шар, який постраждає під час такого палу. Профільні служби радять відмовитися від спалювання сухої рослинності, а натомість радять компостувати суху траву та листя. А дрова використовувати для багаття, яке громадяни повинні розпалювати у спеціально відведених для цього місцях. Компостувати рослинність треба складати або в яму, викопувати яму, складати туди, або дерев'яний ящик і в нього поміщати всю суху рослинність.
Працівники ДСНС систематично проводять роз'яснювальну роботу серед населення, аби розповісти про небезпеку, що несе з собою неконтрольований вогонь, та розповідають про відповідальність, що чекає на палігів. Вони думають, що от я спалю, нічого мені не буде. Вони думають, що вони слідкують, контролюють весь цей процес. Але процес може перерости в надзвичайну ситуацію, може загорітися їхній власний будинок, а вони цього не розуміють. Щороку інформуємо населення, проводимо інформаційно-роз'яснені роботи з такими людьми, які самовільно спалюють. Навіть ходимо в рейди в пошуках таких людей, щоб нанести адміністративне правопорушення. Людей вкотре попереджають не спалювати сухостій та опале листя. Природні відходи краще компостувати або ж викидати їх до сміття. У разі того, якщо ви вирішили спалювати на своїй присадибній ділянці, та дотримуйтеся правил безпеки. Тож перед тим, як починати прибирання територій приватного обійстя чи підприємства, варто ще раз подумати про можливі негативні наслідки. І якщо виникають якнайменші сумніви щодо небезпеки, то краще багаття не розкладати. Тоді ні здоров'я, ні кишеня, ні власна свобода не постраждають.